Британська юридична фірма публічно вибачилася перед Джоан Роулінг, авторкою книг про Гаррі Поттера. Один із працівників організації ненароком розкрив її ім'я, приховане за літературним псевдонімом. В квітні цього року вийшов детективний роман «Поклик Зозулі» під авторством такого собі Роберта Гелбрейта. Кілька днів тому газета «Sunday Times» повідомила, що насправді такий псевдонім взяла Роулінг. Інформацію видання отримало від знайомої працівника юридичної фірми, яка співпрацює з письменницею.